На харківському стадіоні «Динамо» відбувся заключний третій тур чоловічого чемпіонату України з олімпійського регбі. Головними суперниками у гонитві за золотими медалями були місцеві «Олімпи», хмельницький клуб «Evolution 7». У попередніх турах вони зустрічались у фіналах, де неодмінно вигравали харків'яни. У нас сплав, як говориться, опыта і молодежі. Молодежь швидко схватує на літу, а ребята вже багато роки грають вместе, тому стидно було б не грати так, як ми граємо. Рейтинг протягом сезону підсумовується. Харків'янам для загальної перемоги було необхідно лише вийти до фіналу. Задачу мінімум виконали, перегравши столичних і одеських регбістів. Максимумом стала фінальна перемога над Хмельницьким 31-7. Олімп став 10-разовим чемпіоном країни, до того ж і цього сезону поклав золоті медалі до кубку. Ми якраз за 3-4 тижні підготувалися і вийшли на пік форми перед кубком. І кубок послужив як нам, як толчком к фінальному туру в Харкові. Прошлого року ми так же само вже були втори до фіналу, але ми себе поставили ціль обіграти Харків в Харкові. Зараз Харків готов, звісно, дуже класно, ми до них взагалі не дотягуємо. Вперше в історії нагороду чемпіонату отримала інша харківська команда «Легіон». У бронзовому фіналі вона поступилась Одесі у додатковий час, але за сумою трьох турів посіла третю сходинку. Лет 8, може більше, ми на чемпіонаті не могли ніяк завоювати. От вроді вже і рядом ці медалі, але якісь моменти, щось не вистачало, і ми ці медалі уходили від нас. Але в цьому році ми вже добилися цього, ми завоювали третє місце. Олександр Григоров для медіагрупи «Об'єктив».